Це найсмачніший лимонний кекс, який я коли-небудь куштувала. Співвідношення інгредієнтів у цьому рецепті 100% ідеально. Для мене це краще всіх тортів і десертів. Для початку розділити 4 яйця на білки і жовтки. Відділяю білки дуже акуратно, щоб до них не потрапила жодна краплинка жовтка, бо вони не зіб'ються. До жовтків додати 170 г цукру і збити. Вони повинні збільшитися в об'ємі і посвітліти. Тепер 200 г м'якого масла, яке я заздалегідь витягнула з холодильника, додати і збити також разом. Також потрібно натерти цедру 1 лимона. Для насиченості смаку можна додати цедру 2 лимонів. Також можна готувати із апельсином, тільки тоді це буде смачний апельсиновий кекс. Ну і вичавити сік з половинки лимона. Також замість лимонного соку можна нарізати лимон шматочками, перемішати його з крохмалем для густини і покласти між шарами тіста. Виходить теж дуже соковито. Додаю вичавлений сік до жовтків і перемішую міксером. У 270 г просіяного борошна просію пів чайної ложки куркуми для кольору і 1 чайна ложка розпушувача. Додаю до жовтків ванільний екстракт або 10 г ванільного цукру. Ну і тепер додаю половину борошна. Перемішую міксером і додаю іншу половину борошна. Тепер до білків додаю дрібку солі і збиваю до стійкості. Додаю білки частинами до суміші і обережно перемішую лопаткою знизу вгору. До тіста можна додати також 50 г родзинок і 50 г цукатів. Це урізноманітнить смак. Тепер форму для кексу потрібно змастити маслом або олією. Форму можеш брати будь-яку. Лише потрібно розрахувати, що кекс підніметься, тому форма має бути трішки більшою і заповненою мінімум на 2/3. Викладаю тісто і розрівнюю. Рецепт збалансований за пропорціями і сумісністю інгредієнтів, тому і смак незабутній. Духовку я вже розігріла на 170 градусів. Режим верх-низ. Випікається кекс 50 хвилин. Зараз приготую глазурь. Для глазурі змішаю 2-3 столових ложки цукрової пудри і 4-6 столових ложок лимону. Якщо глазурь виходить дуже рідка, то потрібно додати ще пудри, тому що якщо вона буде рідкою, то стече уся з поверхні. Готовий кекс залишаю деякий час охолонути, і поки він ще буде теплим, змащую глазур'ю зверху. Особливо гарно виглядає цей кекс з глазур'ю. Це чудове поєднання солодкого і кислинки. Кекс виходить рум'яний зовні і ніжний всередині, а консистенція дуже приємна. Чесно, неможливо відірватися. Це лимонний кекс. Гарний, м'який, ароматний, легкий, з ніжною кислинкою і хрусткою скоринкою. Виходить ідеальним. А глазур додає вау-ефект. Дуже ніжний і вершковий смак, помірно солодкий, який просто тане в роті. З'їдається такий кекс після випічки всією сім'єю за 15 хвилин. Тому приготуй і теж скажи, що думаєш про рецепт. Смачного!